Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чучко. У цьому випуску дивіться про таке. На доступність для людей з інвалідністю перевірили виборчі дільниці в області, які з них не відповідають вимогам. 170 кілограмів маскувальних сіток, які студенти педуніверситету плели на перервах між парами, передадуть українським бійцям на схід. Рекорд України у Тернополі. На весільній церемонії зареєстрували найбільшу кількість вишитих речей. Три виборчих дільниці на Тернопільщині перевірила виборча омбудсменка громадянської мережі «Опора» Ольга Мазаєва. Каже, перевіряє їх на доступність для маломобільних осіб. Це люди з порушеннями зору, слуху, люди на інвалідних візках, матері з дітьми у колясках і пенсіонери з тростинами. На перевірці дільниць у Тернополі, Гаях-Шевченківських та Білій Тернопільського району побувала наша знімальна група. Чи є там порушення? Дивіться. Тернополянин Сергій Цитріков 3 роки тому травмував хребет. З того часу він на інвалідному візку. Каже, на виборчій дільниці в 20-й школі голосує 3-й рік поспіль. Тут наша виборча дільниця. Такий пандус. Радянського зразка. Так, будемо міряти. Одне колесо, а те навіть одне не заходить. Бачите? Ні переднє, ні заднє. Навіть вилка не поміщається в той пандус. Волонтери є якісь соціальні працівники, то вони допомагають. От просто по ступеньках заїду, а з'їхати то вже сам з'їжджаю. Ще одна дільниця розташована у підвалі Тернопільської обласної бібліотеки для молоді. Іншого приміщення на першому поверсі бібліотеки не мають, розповідає завгост Вікторія Пальчик. За її словами, щоб облаштувати дільницю пандусами, не мають коштів. Виборців тут, каже Вікторія Пальчик, понад 1000. Минулого року, за її словами, 8 з них голосували вдома. До них зі скриньками приходили працівники дільниці. Єдиний мінус, якби звертання, не всі люди хочуть звертатися, щоб проголосувати. Тобто за людину має прийти родич, чи дитина, чи мається на увазі 18-літній, щоб зареєструвати людину, яка не може ходити, не може переміщатися, і не завжди це роблять. В Гаях-Шевченківських одна виборча дільниця у приміщенні сільради. Пандуса тут немає. Виборча омбудсменка Ольга Мазаєва разом із виконувачем обов'язків старости села Богданом Бричем заміряють ширину дверей. Вона має мати 90 сантиметрів, каже Ольга Мазаєва. 80. Ага. Для того, щоб людина на інвалідному візку могла проїхати. Тоді значить, треба буде в проєкт це вносити, щоб розширили. За словами Богдана Брича, у сільській раді підготували проєкт ремонту будівлі. Згідно з ним, пандус мають облаштувати. Каже, вимоги до ширини дверей тепер теж врахують до проєкту. Сьогодні Ольга Мазаєва перевірила також дільницю в Білій Тернопільського району. Там вона розташована в колишньому приміщенні сільської ради. За її словами, вимогам не відповідає дорога. Двері, які мають ширину 70 сантиметрів, також в приміщенні немає туалету. Заступник сільського голови Михайло Гнецько коментувати нам ці порушення відмовився. Каже, таких повноважень в нього немає. Ольга Мазаєва каже, дільниці області перевіряє 2 тижні. За її словами, жодна з 22 перевірених не відповідає всім вимогам доступності для маломобільних людей. Має не бути фіртки меншої, ніж 90 сантиметрів. Ну, це стосується взагалі всіх отворів, скажімо, в які має пройти особа з інвалідністю. От, має бути пандус, якщо є сходи, однозначно має бути пандус або підйомник має бути. Він має бути певного розміру, певного виду. Має мати не більше 8 градусів нахилу, має мати поручні з двох сторін, дворівневі на 70-90 сантиметрів. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Ольга Мазаєва каже, дільниці для перевірки обирають у громадянській мережі «Опора» у Києві. За її словами, на Тернопільщині вона має перевірити ще одну дільницю. Моніторинг проводять також омбудсмени в інших областях. Результати усіх перевірок опублікують на сайті «Опори» приблизно за 2 тижні, каже Ольга Мазаєва. Також цю інформацію, за її словами, передадуть у Центральну виборчу комісію та міські і обласні ради, аби там виділили кошти на облаштування дільниць для маломобільних людей. За її словами, облаштувати дільниці мають до 2025 року відповідно до виборчого кодексу. На Тернопільщині, каже Ольга Мазаєва, є 67 тисяч виборців з інвалідністю, дільниць 1182. Місцеві вибори мають відбутися 25 жовтня. На них жителі області обиратимуть голів 50
55 об'єднаних територіальних громад і депутатів до 3 районних рад. У 69 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу. Це на 39 випадків більше, ніж учора, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, найбільше нових випадків за добу підтвердили у Тернополі – 18, решту випадків – у 14 районах. Зокрема, 13 осіб захворіли у Чортківському районі, по 6 людей – у Бучицькому і Підволочиському районах, по 5 випадків зареєстрували у Бережанському і Монастириському районах, по 3 – у Збаразькому, Тернопільському і Гусятинському. 2 особи захворіли у Козівському і по 1 у Підгаєцькому, Заліщицькому, Зборівському, Шумському і Теребовлянському районах. Видужали цієї доби 14 осіб, каже Володимир Паничев, це на 3 менше, ніж учора. Загалом від початку пандемії в області коронавірус підтвердили у 2921 особи, з них 1752 вже одужали. Померли через ускладнення 39 людей в області, за словами Володимира Паничева. Це найнижчий в Україні показник смертності через ускладнення від коронавірусу. Десять маскувальних сіток принесли сьогодні до Тернопільської артилерійської частини студенти педуніверситету. Це хлопці і дівчата, які навчаються на кафедрі історії України, розповів доцент цієї кафедри Володимир Кіцак. За його словами, сітки виготовили перед карантином, студенти плели їх на перервах між парами. Сьогодні, каже Володимир Кіцак, до військової частини принесли 400 квадратних метрів сіток вагою близько 170 кілограмів. Звідси їх передадуть українським бійцям у зону проведення операції об'єднаних сил. Ми почали плести ще з вересня місяця, і це залишки тих, які ми сплели до карантину. Однією із сіток студенти накривають 7-тонну гармату, щоб показати, як виглядає військова техніка під маскувальними сітками. Цю разом із одногрупниками виготовив третьокурсник Роман Влох. За його словами, площа сітки 80 квадратних метрів. Каже, вона найбільша із тих 10, які сплели. Ми ділимо на квадрати, на макеті. Кожен квадрат плететься приблизно 3-6 годин, залежно від швидкості, від густини і так далі. Взагалі, основа маскування – це розбити силует. Власне, степ влітку він зелений тільки на велику пору. Навіть влітку він може бути зовсім не зелений, в залежності від того, наскільки жарке літо. І тому використовуються самі такі пастельні тони, щоб розбити силует, плюс ще частини з піксельного камуфляжу. З допомогою цих сіток маскуватимуть також снайперські позиції та пункти спостереження, каже виконувач обов'язків командира Тернопільської артилерійської частини Олександр Машковський. На схід повезе визначена посадова особа наприкінці серпня або на початку вересня в зону операції об'єднаних сил. Потреба в таких сітках ще є дуже величезна. На даний час скільки дасте, стільки вони будуть потрібні. Тим більше вона трошки швидше виграє. Ви знаєте, що на сході там температура повітря трошки більша, ніж у нас. За словами доцента кафедри історії України педуніверситету Володимира Кіцака, з початку року студенти кафедри передали українським військовослужбовцям більше 30 маскувальних сіток. 20 чоловік плете одну сітку орієнтовно в 6 годин. Ціна квадратного метра сітки на ринку йде від 100 гривень. Таким чином, історичний факультет зекономив Збройним силам України 1 мільйон гривень. За словами ректора Тернопільського педагогічного університету Богдана Буяка, маскувальні сітки для українських бійців студенти історичного факультету почали виготовляти з лютого 2015 року. За цей час, каже Богдан Буяк, сплели 336 сіток. Наші студенти вже сплели більше гектара. Тобто більше гектара площі вже можна покрити різними сітками, причому ці сітки вони роблять, це вже близько 350 сіток. Ось таких сплели студенти цього семестру. От сьогодні була доплетена цього семестру, за цих півроку 50-та сітка вже. Марія Котенко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі завтра під час ходи випускників частково обмежать рух транспорту, розповів виконувач обов'язків начальника міського управління транспортних мереж Антон Марчевський. За його словами, з 15:30 до 17:00 години перекриють дорогу на вулиці Руській і проспекті Степана Бандери. Він розповів, як у цей час їздитимуть автобуси і тролейбуси. Автобуси, які прямують з сонячного масиву та зі східного масиву в напрямку житлового масиву «Дружба»,
Вони будуть від зупинки кооперативної техніки не прямо їхати, а будуть повертати ліворуч на вулицю Шишкевича вниз до вулиці Живова поблизу торгового центру, повертати праворуч на вулицю Живова в напрямку дамби Тернопільського ставу і далі по маршруту. Тролейбуси або будуть їхати до центральної частини міста розвертатися, або їхати далі по маршруту, просто буде врізаний маршрут. Я маю на увазі, наприклад, якщо 11 маршрут буде їхати з БАМу, то він не буде їхати на Дружбу, буде розвертатися через філармонію і їхати по проспекту Бандери і далі в тому напрямку. Або інший варіант може бути такий, що тролейбуси на період уже шикування ходи, вони зупиняться на під'їзді до центру міста. Нагадаю, цьогоріч хода випускників відбудеться 31 липня. Формат ходи 27 липня затвердив Тернопільський штаб боротьби з коронавірусом. За словами начальниці міського управління освіти Ольги Похиляк, захід має відбутися з дотриманням карантинних вимог. Є відповідні вимоги, є рекомендації обласного лікаря лабораторії і охорони здоров'я. Соціальна дистанція, маски і відповідні 5-6 метрів школа від школи, 1,5 метра клас від класу. У нас цього року 1409 випускників будуть брати участь в ході всі бажаючі. Нагадаю, щорічна хода випускників відбувається у червні. Минулого року парад провели 27 червня. На цих кадрах ви бачите, як це відбувалося. Маршрут ходи від Надставної церкви і до міського стадіону. У Тернополі зареєстрували рекорд України. Найбільша кількість вишитих речей на весільній церемонії. Підтвердив рекорд експерт Національного реєстру рекордів України Павло Горішевський. Він зафіксував 50 вишитих речей. Як це було, дивіться. На острівці кохання на набережній Тернопільського ставу реєструють свій шлюб Володимир Гоцко та Ольга Коробчук. Сама суть цього свята, чому такий задум, це підтримувати наші традиції, найперше. Ми дуже любимо вишиванки і будемо підтримувати подальшому це. На сукні нареченої вишиті дерева, птахи і квіти. Це елементи орнаменту, який називається «Родинне дерево», каже наречена Ольга Гоцко. За її словами, ці елементи вишиті також на одязі гостей, весільних аксесуарах та подарунках. Жінка розповіла, що означає цей орнамент. Наше подружнє життя, так. Все те, що буде, те, що було, наше минуле, наше майбутнє, наше теперішнє, це і є. Національний рекорд України в місті Тернополі сьогодні встановлено 50 речей, 50 елементів особливої вишивки на одному весіллі. На одному весіллі, на справжньому весіллі. Як я кажу, сьогодні жартую, молодята тільки одружилися, а вже рекордсмени. Вишивала речі мати нареченої Галина Коробчук разом із родичками. Це сукня і сорочка для молодят, одяг для дружок і дружбів, вбрання для батьків, весільні рушники, подушки і подарунки. Ми не знали, що ми йдемо на рекорд, ми просто це робили від душі для дочки, але це все так воно закрутилося і от так ми тут тепер. Рушник вишивала моя дочка руками, а все решта машинкою, бо фізично це не в силі так. Також ця подія увійшла до книги рекордів Тернополя, розповів заступник міського голови Леонід Бицюра. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Книгу рекордів Тернополя започаткували 3 липня 2017 року. За цей час встановлено 46 рекордів міста. Перший з них – виконання пісні «Файне місто Тернопіль» найбільшою кількістю людей, розповів Леонід Бицюра. За його словами, співали тоді 15 тисяч осіб. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.